93-го року, Бардакіївку, то ти робиш людина, яка вирішила показати, що він герой. Ти робиш картинку. Пане Шевченко, герой на Донбас, то ти робиш. Там убивають молодих пацанів, а ти ходиш тут по... За тебе не потрібно туди пускати, ти брехонний. На Донбас. За тебе герой. На Донбас. Популізм. Їдь на Донбас. На Донбас. Я що ти герой? Мордатий, пузатий. Знаєш, я знаю. Я сказав, мордатий, пузатий. І виграв не нещодавно. Їдь на Донбас. Поїду разом з тобою. Їдь на Донбас. Скільки разів був на Донбас? З тобою ні разу. Ні разу. Подивіться на цього мордатого. Та пішов ти. Що? Подон. Мордатий герой, то ти подон. Бачите? Це замовлення. Яке замовлення? Яке замовлення? Замість того, щоб їхати на Донбас. Яке замовлення? Замість того, щоб допомагати нашим хлопцям. Подивіться, отакі вони ходять в бордаті по Верховній Раді, і руки піднімають. І як такий герой піти п'єса поганяє. Поганяю, бля. Я кажу, п'єса йди поганяє. Не давай на мене. Тобі є якраз. П'єса йди поганяє. П'єса йди поганяє. Терористів йди поганяє. Терористів йди ганяє. А не Ляшка. Герой великий, я кажу, йди терористів ганяй. 93-го року ти ще ганяй. Йди терористів ганяй. Поясни людям, що ти ганяю. Ти ганяй терористів. Поганяю. І ганяю набагато більше віди. Оце отакі мордаті, пузаті. Отакі. Ні разу не були на Донбасі. А він ти знає, скільки ми. Знаю, знаю. Таку й знаю. О, бачите. Оце ви, шановні виборці, дивіться, кого ви обираєте. Шановні фронтівці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється. А за тебе точно не буде голосувати. Як він висловлюється, ти фронтівця. А ти скільки раз? А ти скільки раз? Гляньте, як він висловлюється. Попитайте, скільки разів він був на Донбасі. Багато. Він герой Давиди, Зушиби, Нашка, навчився в комуністів. Мартинюк Давид, тепер другий дави Мартинюк. Чому? Слухай, ти. Іди на Донбас. На Донбас. Іди на Донбас. На Донбас. На Донбас. Іди на Донбас. На Донбас. Що я можу?